Щороку 8 та 9 травня в нашій державі відзначається День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Напередодні 7 числа у Білгород-Дністровській бібліотеці імені Лесі Українки для учнів 9 класів 4 школи провели інформаційну годину «Нетлінна пам'ять серця». І ми будемо розповідати про велику перемогу, про те, як вона дісталася нашим дідам, прадідам, про те, як уся країна піднялась на боротьбу з ворогом. Ворог, який прийшов на нашу землю, щоб відібрати землю, а нас усіх вбити, знищити. А тих, хто залишився в живих, перетворити на рабів. 1939-1945. В той період загинуло понад 4 мільйонів українських солдат і 5 мільйонів мирного населення. Не йде у забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога над нацизмом. На жаль, покоління 13-15-літні хлопці та дівчата не знають про ті події, тому що ветеранів дуже-дуже мало залишилося в живих. Вони вже такі дуже-дуже старенькі, наближаються до 100 років їхній возраст. І нема кому розповісти дітям про те, що відбувалося, за що воювали люди і віддавали своє життя. І тому бібліотеки, бібліотекарі повинні розповідати, розказувати, показувати. Під час заходу дев'ятикласникам продемонстрували багато відеороликів. Бібліотекарі розповіли дітям про особливу роль людей, які під кулями знімали ці кадри. Ціною власного життя вони залишили спогади про ту криваву війну. Це не комп'ютерна графіка, це реальні кадри, які були зняті операторами, які дуже багато операторів під час війни загинули, знімаючи такі кадри. Кадри фронтової кінохроніки. Хай михтять екрани променисті, щедрі на сюжети і слова. Хай вражає точна гра артиста. Нам документальне подавай. В роки Другої світової війни було знищено 43 тисячі бібліотек. Більш усього від рук нацистів постраждала Україна. 100 мільйонів екземплярів книжок назавжди були втрачені. Несмотря на це, бібліотекарі все одно продовжували працювати. Бібліотекарі спасали книги. І їх в то время називали в годы войны бойцами культурного фронта. Кто-то из них был на передовой. Была такая должность в армии, называлась книгоноша. И они носили книги на передовую. Иногда часто тоже под стрельбой снайперов. И часто оказывалось, что книгоноша бывал и раненым, и погибал. И родным приходило извещение – погиб смертью храбрый. Сергій не з книжок або фільмів знає, що таке Друга світова війна. Адже його прадід Георгій провів на фронті 4 роки – з 1941-45. За що отримав відзнаку? Був поранений. Від ворожої кулі йому відірвало півноги. Я їм дуже сильно горжусь. Йому велике дякую за те, що він охороняв нашу країну. Те, що не дав фашистам пройти и захватить наш город, ну и вообще, можно сказать, всю страну. Я им очень горжусь, и спасибо ему большое. Все далі від нас ті страшні роки тієї війни. Все менше і менше залишається свідків, ветеранів. Та кожне 9 травня буде нагадувати нам про тих, хто поліг у бою, хто ціною власного життя здобув мирне майбутнє. Чорно-білі, неповторні кадри. Оператор кров'ю освятив. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Басарабія ТВ.